оборони України уразили 67-й арсенал головного ракетно-артилерійського управління Міністерства оборони РФ. Цю інформацію офіційно підтвердили в генеральному штабі. І зазначається, що на території складу зберігалися боєприпаси до ракетно-артилерійського озброєння, зокрема і ті, які надійшли із північної Кореї, а також керовані. Авіабомби, ну і йдеться в повідомленні, що ураження подібних арсеналів створює серйозні логістичні проблеми для російської армії. Отже, знищення цього арсеналу ем, на якому яке угруповання російських окупантів його відчує, і де буде тепер менше артобстрілів чи атак кабами. Ну, справа в тому, що ще є важливе повідомлення Генерального штабу збройних сил України про те, що далі буде, це найважливіше. І системність ми бачимо, тобто, системна робота уражень арсеналів, вона триває і складів на території Росії. Я думаю, що буде тривати. Зараз ворог буде поступово їх розконцентрувати, вони вже це роблять, раніше почали це робити з цією метою, щоб менш були помітними і менш сконцентруватися, зосереджуватися на якихось конкретних місцях. Що стосується цього арсеналу, це звичайне угрупування військ Сєвєр, в першу чергу, яке діє і в Курській області, і на Харківщині. І далі ці снаряди так само транспортувалися. В тому числі і на Лиманський напрямок, тому комплексна історія, тому що логістика концентрується якраз в певних пунктах, а звідти вона вже транспортується. І розвозиться по різних напрямках, буває таке, що географічне розташування арсеналу не обов'язково означає, що він прив'язаний до угрупування військ, яке знаходиться тільки поруч, тому що за своїми об'ємами і можливостями такі арсенали можуть відповідати за один, два, три, іноді навіть чотири напрямки, на які здійснюється постачання і забезпечення. Відповідно, коли ми говоримо про. Номенклатуру того озброєння, яке було або могло бути на цьому арсеналі. Мова йде про реактивні снаряди до реактивної артилерії російської і до ствольної артилерії, а також каби. Ну і однозначно, що що стосується кабів, це дуже потрібна історія, тому що ми прекрасно розуміємо і бачимо, як ворог їх дуже активно застосовує зараз на різних напрямках, угу. розвозять по аеродромах. Тому дуже важливо, що ми бачимо системну роботу, і протягом одного місяця буквально там можна говорити про те, що вже це фактично четвертий об'єкт, такий масштабний, великий я маю на увазі, який вражається, і ну це, це, це дуже добре. Насправді я думаю, що така робота продовжиться, і вона продовжиться не тільки по арсеналах і не тільки на окупованій території, а ще й по місцях концентрації живої сили ворога як. Однією з основних наступальних одиниць на сьогоднішній день на фронті, а от ви зазначили про таку системність. А чому саме зараз ми почали знищувати подібні склади? Це щоб показати і нашим партнерам, що ось для чого нам далекобійна зброя, чи у нас просто з'явилося щось таке, що може ось так потужно долітати і вражати такі великі об'єкти? Питання спроможностей, саме так, це питання е, можливостей і спроможностей. Як тільки це стало можливим, як тільки ми отримали, скажімо так, е, можливості і здатності це робити, особливо певними видами озброєнь, це почало відбуватися на такому системному характері, на системній основі, тому це завжди питання, якраз от, власне кажучи, спроможностей і можливостей на всі питання, з до речі, практично на всі питання. А чому ми ще не вдарили по якомусь об'єкту, чи чому ми зволікали, чи чому ми не били, а чому ми тільки зараз? В принципі, ця відповідь підходить, тому що не б'ють через те, що по-перше, або не було спроможностей достатніх і можливостей, а це раз або не вистачало. Тобто не було такої кількості спроможності з'являлись, але кількості, наприклад, тих же засобів уражень не вистачало для виконання такого роду завдань. Як тільки з'явилися, як тільки виробництво і постачання забезпечення дронами і іншими видами озброєнь почало фактично зростати в Україні, то ми бачимо, що і результати вони не не скажімо так, не змусили себе довго чекати. Сполучені Штати Америки забезпечать Україну усім необхідним, щоб протриматися щонайменше до кінця 2025 року. Пише CNN. і зазначає, що американці сподіваються, що наступний рік він стане переломним моментом у здатності Росії підтримувати власні військові зусилля. І зараз Сполучені Штати розробляють нові списки зброї та техніки, яка могла б допомогти Україні, але ще не була передана. А я впевнена, що ви вже ознайомилися із тим списком техніки, про про яку пише. Ше CNN що важливого для України, по перше, там є. І як ви гадаєте, чи і справді у Сполучених Штатах Америки є плани, зокрема передати таку кількість зброї, таку зброю, і зокрема про 25 й рік те, що йдеться, чи може він стати переломним? Ну, по-перше, важко оцінити, тому що всього переліку зброї немає у відкритому доступі зі зрозумілих причин і не буде скоріш за все. І можна сказати, з того, що публікують, принаймні, і з того, що обговорюють, я можу сказати, що є три компоненти, на яких зараз концентруються: це фактично повітря і суша. Угу. А, і в повітрі це два компоненти: це мається на увазі ракети до авіації і літаки. Другий компонент це е, протиповітряна оборона. На землі це е, сухопутні сили, це бронемашини, е, танки, артилерія. Навіть бронемашини, артилерія. Більше те, на чому концентруються, дрони відносяться там до повітряного компоненту. Це те, що нам треба найбільше не кажучи вже про ще один важливий момент: це далекобійні ракети. От, власне кажучи, це те про що постійно говорять, довкола чого всі запити України, десь плюс-мінус, скажімо так, завжди базуються. І можу сказати, що ще в 2022 році, і в 2023, наскільки мені відомо, порушувалося питання і про збільшення кількості надання озброєнь і розширення списків на різні системи протиракетної оборони, навіть THAD. Тобто, це дуже потужний комплекс, про який здатний перехоплювати балістичні ракети навіть з тактичної ядерної зброї. Тобто, Україна завжди наполягає на тому, щоб список розширити настільки, наскільки взагалі це можливо, і щоб Сполучені Штати нас забезпечили. Питання просто крім а, того, що розширюється номенклатура, це питання в частності поставок. Ось це дуже важливий момент. Він зараз мені здається навіть важливіший швидкість і вчасність поставок, ніж нові пакети, тому що від цього багато чого залежить, але те, що на 2025 рік іде планування, і я думаю, що це планування так само підв'язане до процесу, який має обговорюватися під час зустрічі на Рамштайні. От і ну яка все ж таки відбудеться питання, коли, але я думаю, що відбудеться, і це все пов'язано із тим, щоб зробити для України щонайменше, ну такий, знаєте, перехідний період, ось цю подушку безпеки, поки в Сполучених Штатах буде відбуватись транзит влади. Після виборів в листопаді буде формуватись нова адміністрація. Ну це мінімум півроку. І щоб у нас не склалося так, як було в кінці 2023-го, початку 2024-го. Що ми фактично 6-7 місяців у нас постачання випадало через те, що ми чекали позиції Сполучених Штатів. Що до речі, чим не змогла скористатись Росія, тому що наші сили і оборонялись здало, і ворог не міг використати цей момент. Це до речі, про. Можливості російських військ дещо. Франція передасть Україні винищувачі міраж 2000 у січні-березні наступного року, заявив міністр оборони країни Себастьян Лекорню. Вони будуть оснащені, начебто, новим озброєнням на кшталт повітря земля а також засобами РЕП. А я нагадаю, що спочатку ці літаки обіцяли доставити до України до кінця цього року, і їхня кількість не називалася. Але тоді змі писали, що Париж може передати не більше шести одиниць. Пане Олександре, чи достатньо це, чи мало. І знову ж таки, якщо говорити про пілотів, бо ми пам'ятаємо, як було з F16, що потрібно довго навчатися для того, аби ними керувати, чи потрібно це так само і для французьких винищувачів? Потрібно. Особливо обслуговування. Це така за версією авіаторів непроста складна машина. Яка потребує ретельного обслуговування постійного. Ну тобто, на неї треба навчити відповідних техніків-інженерів, які будуть здійснювати обслуговування тільки цих міражів. А відповідно, я думаю, що цей літак він буде більше на заміну або в допомогу навіть нашим літакам Су 24 фронтовим бомбардувальникам. Які використовує Україна для нанесення ударів по наземних об'єктах і пусків тих же Storm Shadow і Scalp -G. Ракет випадку з «Міражем» не треба нічого, скажімо так, перепрограмовувати для застосування тих же скальпів? В цьому безумовно є плюс? Ну і він якраз дуже добре підходить для таких цілей, як використання саме фронтового бомбардувальника, тому говорять і про ракети повітря земля в першу чергу. А в той же час шість одиниць, про які писали. Я все ж таки думаю, що їх буде більше, тому що зараз є інформація: 12-16 бортів може бути, тобто ескадрилью, забезпечити, тому що мінімальна кількість літаків ескадрилії це 12, Це найменша, яка може бути. Ну відповідно, звичайно, треба говорити, що ми хотіли отримати би ескадрилью таких літаків. Для того, щоб з ними виконувати завдання якраз по нанесенню ударів по наземних об'єктах ворога. Що стосується того, чи цих літаків буде достатньо, навіть кадрилії, ні, треба більше, і це зрозуміло, але все ж таки, я думаю, що поки що принаймні це буде другий тип літака наряду з f 16 і, ну, скажімо так, буде допомога для f 16 точніше, для виконання інших завдань. Або паралельно спільних завдань, які будуть виконуватися, от ми з вами вже проговорили про можливості Росіяни і про те, що у них там купа вже снарядів із Пів... Північної Кореї, і вони також шукають можливості, де взяти ще більше. Але ось тут з'явилася ще цікава інформація про те, що, начебто, КНДР може відправити своїх військових в Україну на стороні. Російської Федерації пишуть про це змі. і Сеул нагадує, що Москва а, і Пхеньян мають угоду про взаємну оборону, підписану ще в червні між путіним і Кимчанином. А минулого тижня. А Київ якщо не помиляюся, вони публікували з посиланням на джерела в розвідці, що військові північної Кореї вони вже з'явилися в Україні, і тоді шість північно-корейських офіцерів загинули і троє отримали поранення внаслідок ракетного удару неподалік Донецька. А якщо це і справді може статися, як це може впливати на розвиток ситуації далі? і Наскільки це додасть рішучості нашим західним партнерам? Дуже багато питань, на які поки що немає відповіді, тому що, по-перше, війська відправити для чого, це перше питання. Тобто до цього повідомлялося, що ще в липні згода між північною Кореєю і Росією було знайдена про те, що потрібно відправляти інженерні батальйони або будівельні для того, щоб допомагати відновлювати а зруйноване там на окупованих територіях. Направляти другий момент це те, що Росія і Північна Корея досягли згоди, що будуть допомагати готувати північнокорейських офіцерів в Росії, тобто навчання можливі, де будуть проходити підготовку військові з північної Кореї, а при цьому звичайно не виключена їх поява на фронті, тому що вони на місці ну будуть фактично здобувати і практичні навики, тобто дивитися, що відбувається, як трансформується війна. Які зміни можуть бути тощо? Ну тобто, це одна мета, друга мета це безпосередня участь в бойових діях, тобто це направлення певних батальйонів озброєних, які будуть допомагати Росії, наприклад, вести якісь штурмові дії, це вже пряма участь безпосередньо у війні на боці Росії. Пряма воєнна участь. До речі, Північна Корея єдина держава. У світі, яка прямо публічно підтримала офіційно проведення так званої СВО, тобто агресивної війни проти України, таких більше я не пригадую. Навіть Асад, якщо я не помиляюсь, він офіційно не підтримував, підтримує Росію, але про війну не говорив. Північна Корея Кім про це говорив. Тому, якщо відправляють війська і вони беруть безпосередню участь штурмах в в діях, це означає, що Росія залучила союзника до прямої участі у війні. Відповідно, це нас повертає до того, що е, говорив на початку цього року французький президент Еммануель Макрон про те, що потрібно збільшувати військові військово-інструкторські місії для України, аби вони брали участь і допомагали Україні тут готувати наші підрозділи, інші функції виконувати тощо і взагалі знаходитись на території України, щоб вивільнили певні сили стилу, які ми могли використовувати на передовій. А, тому це, це друга опція, яка може бути. Третя – це те, що вони будуть виконувати якісь допоміжні функції, але безпосередньо до участі в бойових діях допускатись не будуть. Ну, ясно, що якісь інструкторські, навряд чи вони будуть виконувати, тому що не думаю, що північні Корейці будуть навчати там російських мобілізованих, хоча нічого не можна виключати. Тому е, можливість того, що Північна Корея може надати пряму військову допомогу саме військами, тому що військову допомогу у вигляді озброєння вже давно надає Росії, така ймовірність вона існує, звичайно. Як, буде, як будуть тут розвиватися події, ну ми ж неодмінно побачимо, тому що перекидання таких військ. Неможливо залишити, скажімо так, з північної Кореї через цю Росію до України, ну це непоміченим точно не залишиться наразі. Інтенсивного в масштабних обсягах якого якогось перекидання не фіксується. А якщо це відбудеться, тому що така можливість така є. Ну тоді про це буде відомо. А чи можуть до речі наші західні партнери на засіданні Рамштайн, яке я впевнена, відбудеться також коли тільки питання часу, а обговорювати і розміщення натівських військ в Україні раніше? Цю тему активно дуже всі і писали і обговорювали зараз. Якось це відійшло на якийсь інший план. Не чуємо ми про це, чи у зв'язку із подібними повідомленнями про північнокорейських військових, чи може це знову стати актуально? Ну, воно в принципі час від часу випливає, обговорюється. Зрештою, зараз просто дискурс змістився в те, що а що якщо прийняти Україну в НАТО, не поширюючи статтю 5 на окупованій території, то що воно дещо змінилось? Але так чи інакше, ну взагалі розумієте, нам цього дискурсу не уникнути з північної Кореї чи без питання безпеки України і України в НАТО? Неможливо вирішити не те, що через безчленство України в НАТО, чи маючи договори, наприклад, міцні, ну щонайменше такі, як у США з Ізраїлем, угу. не можна вирішити інакше ніж через розміщення іноземних військ на території України, причому бас. Я і при чому те, щоб засипати Україну зброєю і для збройних сил, і для країн НАТО іншого виходу просто немає. Тому якщо ми говоримо про вступ України до НАТО, це питання відновиться. І північна Корея може стати тільки додатковим тригером до того, щоби Захід так само продемонстрував, що стоп, ну якщо Росія може звернутись до північної Кореї і Корейці готові, то завтра Росія звернеться до північної Кореї. післязавтра вони укладуть договір з Китаєм. І що вся ця армія піде на Європу? Ну давайте уявимо собі, наприклад, yeah. ну і, і що тоді робити. Тому безумовно, це зараз ці дискусії знову ж таки відновить. Пане Олександре, щиро вам дякую за вашу аналітику і за те, що долучилися до ефіру. Бажаю гарного і спокійного дня. І нагадаю, що Олександр yeah. Муцієнко, керівник центру військово-правових досліджень, був з нами на зв'язку.